Не ігнорувати повітряну тривогу у ці дні закликає голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, росіяни технічно готові до завдання удару ще з п'ятниці. Проте завдяки певним діям Збройних сил та розвідки вони переносяться, але все одно готуються, дорозвідують, змінюють тактику, роблять фейкові атаки і таке інше. Вночі росіяни обстріляли Донеччину, поцілили в частину ДСНС у Святогірську. За попередньою інформацією, один рятувальник загинув, ще четверо поранені. Це усвідомлений і цинічний удар не по військовим, а по тим, хто допомагає виживати цивільним навіть під час активних бойових дій. Росіяни знову обстріляли Херсон. Унаслідок обстрілу сталося руйнування приватного житлового будинку. Є потерпіла, а також відомо про загиблу людину. Цієї ночі ворог тричі бив по Нікополю з важкої артилерії. Минулося, на щастя, без постраждалих, але є руйнування. У місті пошкоджений готель, приватні будинки, господарська споруда та авто, обірвані лінії електропередач. Вранці росіяни атакували Куп'янськ, зруйновані житлові будинки, пошкоджена будівля дитсадка. Під удар потрапив і міський парк відпочинку. На жаль, загинув цивільний чоловік. Хочу завершити позитивом. Майже 150 тисяч. Саме стільки російських військових вже знищили наші Збройні Сили України. Лише за минулу добу до пекла докинули ще понад 500 ворогів. Металобрухтом стали 3 танки, 9 бойових броньованих машин та ще багато всілякої техніки окупантів. У Краснодарському краї Російської Федерації горів нафтозавод, люди чули бавовну. Уночі в місті Туапсе сталися вибухи із подальшою пожежею на нафтозаводі Роснефті. Адміністрація стверджує, що нафтові резервуари не зачеплені. Розливу нафтопродуктів і постраждалих немає. У російських ЗМІ звучить інформація, що нафтозавод атакували 2 безпілотники. Пошкоджено будівлю бойлерної поруч із нафтосховищем. Постраждала система теплопостачання їдальні. Після вибуху залишилися 2 вирви глибиною 1,5 метра. У російському Санкт-Петербурзі закрили 200 квадратних кілометрів повітряного простору, а місцевий аеропорт Пулково перестав приймати літаки. Ба більше, у небо над містом підняли винищувачі. Все це сталося після того, як над містом помітили непізнаний літаючий об'єкт. Утім, у Міністерстві оборони Росії придумали тому інше пояснення. Там заявили, що нібито були тренування Міноборони зі взаємодії з цивільними органами управління повітряним рухом.